Зігріватися чаєм та тепло вдягатися вдома. Ось цей будинок – одне із 5 ОСББ у Львові, де досі немає тепла. У будинку на Лінкольна 23А тиждень тому вимкнули теплопостачання за борги перед теплоенерго. Тож мешканці рятуються, як можуть. Під двома ковдрами сьогодні спала. Так спала під одною піжама і футболка, безрукавка, піжама зверху, шкарпетки і дві ковдри. Такий холод страшний, ну та як, чуть вода не замерзає. На 70-квартирний будинок майже 300 тисяч гривень боргу. Частину місцеве ОСББ сплатило, ще частину вважають несправедливо нарахованою. Заборгованість складала 292 тисячі гривень, з них 231 тисяча перебуває в судовій площині, з яким теплоенерго ми ще той спір в судовому площині не закінчили. А ось це вже будинок на Панча 18Б. Тут тепла теж не було через заборгованість кількох мешканців. Втім, сьогодні опалення вже запустили. Є квартири, які всередині, їм тепло. А є квартири, які кутові, самі знаєте, що будемо говорити. Та борг залишився, його мешканці будинку мають оплатити. Я думаю, що ми от в тиждень часу підтягнемо тих боржників. Вони так само розуміють. Закрити заборгованість теплоенерго і вивести його під ноль – це дуже складно для ОСББ. Але в теплоенерго кажуть, незважаючи на заборгованість, тепло в будинків боржників з'явиться до вечора середи. Наближаються зараз морози, то, ну, кажуть, мусимо надати тепло, щоб мешканці не замерзли. Звертаємося на їхню совість, щоб вони все ж таки хоча б ті умови, як ми іншим пропонували, 50% розрахуватися, нарешті дали реструктуризацію. За умовами реструктуризації, яку пропонує Львівтеплоенерго, решту боргу за теплопостачання можна оплачувати частинами. Зазвичай це займає від 8 до 12 місяців. Софія Трощук, Юрій Котоус, Західнет, новини.